Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні день вакцинації, і я постав перед вибором, робити вакцинацію чи ні. Тому перед цим я вирішив розпитати професійного лікаря, головного лікаря здорової родини, що собою являє вакцинація. Добрий день, Віра Васильівна. Скажіть, будь ласка, я вирішив вакцинуватись. Скажіть, це безпечно? Добрий день. Так, сьогодні ми поговоримо про вакцинацію від коронавірусу. В нас в Бродах триває вакцинація громадян від коронавірусної інфекції. Хочу нагадати, що вакцинація на сьогодні в всьому світі є найбільш ефективним методом профілактики будь-якого інфекційного захворювання і в тому числі коронавірусної інфекції. На сьогодні в нас представлено три види вакцин від коронавірусної інфекції. Це є Pfizer, бельгійська вакцина. Це є CoronaVac китайська і Covishield індійська. Ці вакцини є ефективні, вони є затверджені до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, тому можна вакцинуватися будь-якою, яка є в наявності. На рахунок протипоказів до вакцинації хочу зосередити свою увагу, тому що часто люди питають, які є протипокази. Протипоказів практично немає до вакцинації від коронавірусу. Це можуть бути якісь дуже важкі патології, онкопатології, автоімунні захворювання, але це вже суто індивідуально. З лікарем треба узгоджувати такі моменти. Якщо в людини є цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, ХОЗЛ, хронічне обструктивне захворювання легень, такі люди мають першочергово вакцинуватися, тому що навіть якщо вони захворіють, вони цю коронавірусну інфекцію перенесуть в легшій формі. Тому закликаю всіх, вакцинуйтеся, буде нам легше працювати і ваше здоров'я буде захищено. У мене ще одне виникло запитання. От читаючи різні сторінки в інтернеті, дуже багато є домислів та міфів, що вакцина навіть здатна викликати тромби. Чи це правда? Це питання, так, були такі випадки, що після вакцинації виникали в людей проблеми з тромбоутворенням. І будь-яка патологія, яка виникає після вакцинації, вона є не така страшна. Все рівно треба вакцинуватися, тому що будь-яка вакцинація, вона може викликати якісь патології або побічні реакції, але вони є дуже мінімальні. Все ж таки треба дивитися ризики і користь від вакцинації. І все ж таки користь переважає над ризиками. Так, бачите, коли почалась вакцинація, дуже почали багато обговорювати, що які побічні дії чи реакції викликає вакцинація. Але чомусь всі забули про те, що робить коронавірусна інфекція і скільки людей, на жаль, загинуло від коронавірусної інфекції. І я думаю, в кожного є якісь знайомі, можливо, навіть родичі, які померли від коронавірусної інфекції. Тому все ж таки мусимо захищатися тим, що маємо. На сьогодні це тільки вакцинація. Як правильно вакцинувати? Скільки разів і з якої періодичності? Саме від коронавірусу? Так, всі вакцини, які в нас представлені, це є двократне введення вакцини. Єдине зазначу, що між першою та другою дозами, якщо ми говоримо про вакцину Pfizer і CoronaVac, це є інтервал від 21 до 28 днів. Якщо ми говоримо про Covishield, це є до 3 місяців, 3 місяці. Ну що ж, з інтерв'ю я зробив висновок, що вакцина є цілком безпечною та необхідною.